Хоч і не в Україні, але провал голосування парламентарів уже прокоментував Арсеній Яценюк. Урядовець наразі перебуває в Латвії на зустрічі з прем'єр-міністрами балтійських країн. Арсеній Яценюк переконаний, що ті депутати, які не голосують за закони, проти того, щоб українці стали частиною Європи. Одначе, таки певен, народні обранці врешті-решт схаменуться і ухвалять документ. Нікуди не дінуться, проголосую. І не може бути взагалі дискусії. Якщо нема прийнятих законів, нема безвізового режиму. Якщо є прийняті закони, і ці закони відповідають критеріям Європейського Союзу, то у нас дуже високий шанс отримати безвізовий режим.